Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Наш попередній гість у нас був десь півтора місяці тому на ефірі, і мені дико не вистачило часу, тому що залишилось дуже багато тем, питань. І я подумав, що як тільки буде можливість, як тільки зірки зійдуться, треба повторити. От ми зараз саме це і зробимо. У нас сьогодні в гостях людина, яку можна, звісно, жартома назвати такий, знаєте, магістр українського Фейсбуку. Людина, яка от реально, знаєте, така паличка-виручалочка, знаєте, навіть не так. Острів останньої надії, я би сказав, для страждущих українських користувачів компанії Мета, тобто Фейсбук, Інстаграм і так далі. Ну, а якщо серйозно, то він медіа-юрист і заступник директора у Центрі демократії та верховенства права, і це пан Ігор Розкладай. Добрий день, пане Ігор. Доброго дня. Або містер Антибан, давайте вже. Містер Антибан. Ну, як по-іншому. Десь так. Я просто, якщо не без жартів, то пан Ігор, це у нас trusted partner, якщо мені пам'ять не зраджує, в компанії Мета. І нагадаю, це, напевно, найбільший, тепер уж точно, напевно, враховуючи, що з Твіттером така срака відбувається, і який там відтік людей, то, напевно, це дійсно найбільші соцмережі у світі. Ну, ще й Ютуб, звісно, але це не зовсім соцмережа, це, скоріше, відеохостинг. Це платформа спільного доступу до відео, якщо говорити мовою директиви про аудіовізуальні медіа. Окей, ну, я маю на увазі, це не чиста соцмережа, я би сказав, напевно, так. Це все-таки трошки інша історія. Чуть-чуть. Ну, а чисті соцмережі найбільше, це все одно компанія Мета. Як ти хочете дивитися? Ну, і ще TikTok туди можна додати. Да, але все одно, мені кажеться, Facebook поки що побільше ще. І ну, Facebook декларує близько десь 3 мільярдів плюс-мінус користувачів. Звісно, там є дуже велике теж питання, наскільки це правдива цифра, але да, тобто... Ну, аккаунти є, просто чи це живі люди, це вже інша історія. Пів планети десь вони охопили. Ну, тобто, звісно, скорость дефігіваюча. Ну, взагалі, якщо серйозно, то пан Ігор займається дуже часто двома речами. Це людям, якщо хто нас перше дивиться, нагадаю. Тобто, дійсно, він допомагає величезній кількості українських користувачів того ж таки Фейсбука, яких, як завжди, банять за діло, найчастіше не за діло. І пан Ігор, скажімо так, має можливість постукати ребяткам, сказати: «Ей! Камон, що за дерьмо ви опять зробили?» Якщо коротко сказати. Ну, а ще, це, звісно, дуже приємний бонус, але, взагалі-то, найголовніше, чим займається пан Ігор, це боротьба з російською дезінформацією. Тільки не ляпанням язиком, як більшість людей, як себе цим називають, а тим, що він реально кожен день, от при мені, тільки що своїми руцями, йому скидає величезні масиви. Якщо ви думаєте, що русня сидить і нічого не робить, ви сильно помиляєтесь. І пан Ігор це сидить і відправляє в сапорт там і так далі. От розкажіть, будь ласка, про цю вашу діяльність, це по-перше, ще раз. А по-друге, дуже цікаво, так би мовити, свіжі віяння, тренди в російській пропаганді в Фейсбуці, наприклад. Ну, почнемо з, власне, з того, що відбувається. Дійсно, ми помітили дуже сильну активність. Ми, це, власне, у нас вже така є групка, яка називається «Воїни світла із колючками». Чому з колючками? Тому що з нами є один з їжаководів, який теж долучився до нашої скромної компанії. І насправді ми збираємо дійсно різні приклади цієї дези, і дуже сильні хвилі почалися десь з квітня місяця. Вони були і минулого року, да? Тобто насправді перші були хвилі, буквально перші дні вторгнення, тоді росіяни намагалися шерити прямо в сторіс рекламу там телеграм-каналів про там захоплення чогось. Да? Ну тут, слава Богу, з метою ми достатньо швидко це їм повідомлено про цю активність, і вони це дуже швидко прикрутили. І росіяни там намагалися так і сяк, але от цього року вони облюбували технологію поширення дези через рекламний кабінет. Тобто профілі створювалися там десь в лютому, в березні, зараз вони ще швидше створюються. А це ж слабке місце Фейсбука. Так, да, це слабке місце Фейсбука, і, власне, ці профілі починають заганяти рекламу. Як вони проходять перевірку? Я вибачаюсь, я як музикант, який колись там заганяв реклами, боже, я іноді через такі авгіви стайні пробивався, щоб там ті нещасні $10 в рекламу зафігачити якогось івента. Як вони можуть це обходити? Ну, поясніть, будь ласка. Це дуже хороше питання, тобто я можу сказати, що одна технологія – це злам аккаунтів, тобто коли якісь існуючі аккаунти, як правило, закинуті, їх просто ламають, і вони начебто, ну, вони вже якби з історією, да, і от я блокував, наприклад, такий аккаунт, це був магазин якоїсь техніки з Німеччини, да, тобто, ну, це невеликий відсоток, тобто такі є, така технологія використовується, тобто злам аккаунту для того, щоб далі з ним щось робити.
Здебільшого це все ж таки нові аккаунти, тобто це нові профілі, як правило. От зараз вони чомусь дуже сильно підсіли, це жіночі профілі, тобто красиві дівчата. Вони ж так паляться, яка-то сісяндра тобі стукається, все понятно, значить зразу буде. Вони паляться дуже сильно, але тим не менш, ну видно, що то росіяни, от в чому вони ефективні, що вони використовують дуже топорні технології, ну от, на жаль, діють. На дебілі воно діє, так? Ну і, кажу, воно просте, дубове, да, і працює вже не одну сотню років. Сіський! І вони от використовують ці аккаунти, і ці аккаунти починають заганяти реклами. Весною це були які у нас тематики? Ну, звісно, Бахмут. Там Бахмут дуже багато, потім це було канонічне православ'я щодо наступлення і так далі. Потім це було по зброї, що там неякісна зброя, щось іще. Тобто, і от, власне, вони ці хвилі робили до 9 травня, потім така була невеличка пауза. Потім в червні вони зарядили заново. Контрнаступ там, вся діла. Да, контрнаступ у них досі, до речі. Причому контрнаступ вони намагаються йти з двох боків. З одного боку вони висміюють. От одна з картинок, яка мені траплялася, взяти якась старовинна картина, там жінка, типу, показує на хлопці, типу, контрнаступ, а розмов-то було. Да? Ну, тобто, в принципі, ми розуміємо, з якого контексту це було вирвано, але тут вона проінакшена на контрнаступ. З іншого боку, вони розганяють, що контрнаступ, от там наші союзники нам не допомагають, контрнаступ захлинається, він не такий, він не сякий. Зараз вони облюбували значно небезпечнішу технологію, тому що те, що по класифікації Ради Європи, у них є класифікація Misdis-Malinformation. Misdis-Information – це ну, десь помилкова інформація, disinformation – це, власне, шкідлива інформація, і malinformation – це правдива інформація, яка використовується зі шкодою. Так от, вони зараз дуже сильно активно почали працювати саме по malinformation, тобто вони беруть, наприклад, реальний сюжет CNN або реальні якісь там інтерв'ю. І починають їх розганяти в рекламі з якоюсь своєю підводочкою. І, по суті, це технологія, коли з якоїсь конкретної проблеми роздувається, ну, вона масштабується. Особливо вони дуже люблять використовувати тематику воєнкомів. Ну, одеські історії, вони були на всій дезінформації з Росії. Тобто всі оці відосики, де там когось заламують, все решта, воно тут же моментально з'являлося в Одесі. Зараз от тренд буквально от на вихідних знову пішов дуже сильна хвиля. Одна з них – це, власне, корупція. От зараз можуть користувачі ФБ побачити таку рекламку, де на прапорі України восьминіг, да, і на ньому, власне, написано «Corruption». І тут іде текст, там крадіжка в Україні змушує Америку піти на крайні заходи, що буде інспектор і так далі. І що цікаво, тобто, ну, по-перше, те, що вони беруть оці всі такі болісні теми, починають на них тиснути, це зрозуміло. А вони то в тому числі і намагаються обходити блокування ФБ. Значить, теж достатньо недавня технологія, що робиться? Вони крадуть сайт. Ну, спочатку вони крали ОНН, я, звісно, сміявся, тому що у мене з ОНН особливі стосунки. Чекайте, українські новини вони, да, от, які Ані Герман? Да, національні новини. Коротше, вони створювали, вони беруть, реєструють інший домен, туди, по суті, підтягують майже весь основний сайт ОНН. Але в нього вшивається окрема новина на цьому новому домені. Тобто от ти потрапляєш на новину, ти бачиш інтерфейс ОНН, ти якщо наведеш мишку на будь-який лінк, тобі буде показувати ОНН.com.ua там все отаке. Ну оця новина, вона розміщена на іншому домені. Якщо почистити лінк, залишити тільки домен, тобі нічого не видасть, тому що такого сайту не існує. Вчора була така сама історія з Уніаном. Те ж саме, вони зробили сайт не Уніан.ua, Уніан.org. Знову ж таки, новина там про щось там, про те, що Зеленський там хоче всіх чоловіків там поховати. Вбити, поховати. Вбити, поховати. Весь інтерфейс ти наводиш на будь-який лінк Union.ua, але ця сторінка є на домені Union.org. Ти прибираєш посилання на статтю, залишаєш до Union.org, і тобі просто світиться Union.org, там powered by якась там сервіс. Все. Дуже красива технологія, по суті, вона спрямована на те, що користувач не побачить підміни. І, власне, сенс в тому, щоб просто продвинути той чи інший наратив. І це дієво, як вам здається, пане? Ну, на жаль, я це можу сказати з проблеми шахрайських сторінок, що народ ведеться. Тому, скоріше за все, і тут воно дієво в тому плані, що люди просто втомлені, неуважні, затуркані, і вони не будуть от вдивлятися. Що це і як? Воно саме не розраховано на втомлену неуважність.
І вони, в тому числі, що ще й роблять, коли розміщують оцю власну дезу, вони дають посилання взагалі на якісь ліві ресурси, це сайт-прокладка. Так. Для того, щоб обійти блокування, тому що той же Unionorg вже заблокований на меті. Да? Слава ну, Богу. І вони що роблять? Вони тебе відсилають на якийсь сайт прокладку. Я скачував ці сайти, там просто одна сторінка з якоюсь абракадаброю і невеликим зашифрованим скриптом. Власне, цей скрипт потім тебе перенаправляє на туди, куди тебе хочуть відправити. Тобто вони теж намагаються підлаштовуватись, намагаються нас заманити, власне, в свої тенета. І тут єдине, що я можу сказати, що, будь ласка, будьте уважні. Ну, тобто ворог не спить, вони дуже багато в це вбивають ресурсів, просто неймовірна кількість. От серед літа я реально, в мене були дні, коли там я щодня подавав 100-130 лінків, виловлював в кабінеті реклами всю цю дезу. І це таке, так годинку посидиш, щоб от повиловлювати, це все поскладати. Ну, на щастя, ми вже навчили алгоритми мети видаляти. Це воно не видаляється одразу, воно видаляється через кілька годин, але все ж таки я потім на наступний день перевіряю, дивлюся, що ага, це вже заблоковано, це заблоковано. Тобто воно, ну, на щастя, все ж таки б'ється. До речі, хотів спитати, я так розумію, що в принципі росіян, от цим саме росіян, в Фейсбуці стало набагато менше. Тобто тут вони вже діють конкретно там, ну, от, саме проти нас. Тобто, грубо кажучи, масовий російський користувач від Фейсбука таки відмовився. Ну, ми не можемо це бачити, тому що насправді я так розумію, що є певна ізольованість російських користувачів від українських. Ми навіть, ну, в мене колеги виловлюють такі історії, що через VPN вони бачили, наприклад, профіль якого-нібудь там умовного, ну, Тімоті чи що-нібудь таке, да, щось російське. А з нашої сторони цього не видно, тобто є геолокаційна фільтрація контенту. І це використовують всі платформи. Тобто, ну, TikTok найбільше в цьому прославився, тому що свого часу, по-моєму, це були Нідерланди, вони провели розслідування, і, власне, як бачить користувач з Білгорода і з Харкова, да, власне, да, Харків, да, я розказував про цю історію. От, власне, TikTok тоді першим засвітився з цією історією, але я думаю, що це не лише TikTok. У мене були кейси, був кейс Раїсі 24, це пародійна наша сторінка, яка була певний час заблокована для українців, тому що її помилково вважали російською. І мені довелося, власне, до мене звернулися люди, які її адмінять, написали в саппорт, що типу, чуваки, це сатирична сторінка українська саме, і її розблокували. Хоча з нею якраз все одно зараз дуже багато проблем, тому що сатира – це одна з болівих точок, з якою надзвичайно важко боротись. Поясніть, будь ласка, пане Ігоре, що ви маєте на увазі? Ну, дивіться, сатира – це ж не тільки сміх. Сатира може бути жорсткою, да? Тобто вона може бути жорстокою і так далі. Але справа в тому, що от скільки кейсів по сатирі у мене було, ну, здебільшого це був програш. Перший кейс був, це був кейс ще Дурдом.ua. Вони свого часу публікували 4 сатиричні картинки, ми змогли відбити тільки 2. І, власне, не змогли відбити картинку Гітлера, який дзвонить Сталіну і каже: «Алло, Йося, як на що проінспектирує твої позиції по Сталінграду?» Ну, тобто це була відповідка на якісь там заяви Росії, що... А в чому проблема в цій картинці? Гітлер. І що? А він в переліку заборонений, dangerous person. Тобто це... взагалі нічого не можна з ним викладати. Тобто, по суті, з ним можна викладати, якщо так, чітко видно, що це не підтримка, що це там історичний контент або щось таке. Ну, тобто, і ми достатньо сильно сперечалися, задаючи з мети про те, що, ну, от вони хочуть бачити, що це саме не підтримка нацизму. Так, а там не очевидно, в чому там підтримка нацизму? Ну, для них це не очевидно, а у них по правилам, якщо ви почитаєте уважно правила щодо небезпечних осіб, тобто у них діє принцип, видалене, буде видалятись, якщо не буде зрозуміле контекст, коли воно може бути залишено. Це мене колись за Стрілкова так блоканули. Коли я виклав шматок його відео, там, де він щось там говорив. Ну, зразу. Власне, так. Да. І це велика проблема. Так само зараз дуже багато хто потрапляється на Пригожині, тому що Пригожин і Вагнер теж зараз є в цьому, власне. Чекайте, саме за просто за прізвище? Ні, от саме за товариш, картинку. Товариш Пригожин і, власне, Вагнер, вони є в списку заборонених осіб, і, відповідно, були прольоти користувачам, власне, за публікацію ці. Когось здавалось відбитись, бо це... За його цитати мається на увазі, просто, от, наприклад, там новина щось про Пригожина. І... Наприклад, от у Ліга.нет, наскільки я розумію, у них зняти санкцію за Пригожина не вдалося. Чому я не можу бачити просто пости? От іноді буває величезна проблема, до мене звертається, там допоможе, а мені треба бачити
Потім зрозуміти, чи є взагалі перспектива оскарження. Тобто, чи це помилка, чи це ну, справедлива санкція. І, на жаль, це не завжди буває. Іноді ти всліпу це робиш. Ну, просто тому, що це великі медіа, це свобода слова. Сорі. По ідеї, паблік там, як це називається? Паблік сорс? Ну, так. Да. Тут просто сама роль медіа навіть. Ну, в лігі ми змогли відбити кілька санкцій, але одна залишилася і з цим нічого зробити не вдалося наразі. От. Тобто, по питанню цих Dangerous Person, воно достатньо механічне. Це мене дратує. Тобто просто Гітлер? Ба. Да. Гітлер? Ну, ба. От я сам отримав свого часу прильот, мені був від Фейсбуку за... Вам? Так, да, мені колись був прильот, в 18-му році. А, ще коли ви не були, типу, трастити? Може, вже і був, але яка різниця? Це ж не є захист. Ну, тобто, мені теж можуть бути прильоти, так само, як і будь-кому. А ви самі по собі можете подати скаргу? Можу. Ну, от, власне, зараз... Це... До речі, я собі подав скаргу, тому що я в суботу виклав якраз пост-експлейнер про ці маніпуляції росіян, і мені видалило, я так розумію, тому що вони з картинки считали domain.org, а алгоритми считують зміст картинки. Mm-hmm. Тобто, якщо особливо на ній текст, алгоритми дуже легко це щитують. Там, якщо просто картинку, це вже залежить від того, наскільки алгоритм може щитати. Тобто, він може написати. Це дуже легко перевірити, хто вміє з HTML-кодом трошки працювати. В тегі img, тобто image, да? Image source, там далі йде адреса, і там далі є префікс alt. Alt – це альтернативний текст, якщо, наприклад, не завантажується зображення або включена система там, для озвучення для людей з обмеженими можливостями. Ну, з глухотою, сліпотою, перш за все. І, відповідно, у мене щось був глюк з Фейсбуком, і от якраз не вантажу зображення, і я побачив всі ці тексти, я вже поліз спеціально дивитися, як він читає той контент, який ми закладаємо. І здебільшого там може бути так. На зображенні зображено людину і собаку, наприклад. Чи там якась громадська організація якусь інфографіку виклала. Ця інфографіка була в слово просто описана в цьому альті. Тобто, тому що там було більше тексту, він був чітко зчитувальний. Я думаю, що ну, в моєму випадку те саме, що воно читало з картинки Unionorg, а він заблокований на системі, відповідно, мені просто знесло пост. Блін, ну це, звісно, ну, і це така трошки мене злить, тому що, ну, а як ти можеш пояснити про шахрайство? Я вже навіть не пишу в тексті, я просто скріншот. Ну, воно все одно спрацьовує і, ну, таке. Ну, я, да, це так само, як я з цим бадаю себе періодично. Тобто, я, власне, подав скаргу, що, типу, ну, гайзе, давайте якось ви... Ви ж trusted партнер, я не розумію. Дивіться, насправді політика мети, що навіть якщо у вас синя галочка, це все одно не захищає. Давайте от теж. Це один з таких міфів, от треба отримати синю галочку, щоб я був захищений. Ні, не працює, не робимо воно так. Тобто ти там, я не знаю, президент, прем'єр, немає значення. Напишеш слово там... Немає значення. Тобто синя галочка – це лише підтвердження автентичності профіля, і не більше того. Це що називається, що ти є ти, да? а не хтось інший. Короче. От, тому, тобто, прилетіти може всім, і мені прилітало в тому числі. Ну і, власне, от в контексті Гітлера мені прилітало, коли була ця історія, коли Adidas вирішив випендритися з гербом СРСР, я його просто поміняв на свастику. Ну, для мене це тутожні речі. І теж прилетіло. І мені тоді, да, мені видало саме за свастику, а свастика автоматично щитується. Мені цікаво, окей, ну на Фейсбуці ж купа реально відео там, де там з нацистської Німеччини, чи це можна? Можливо, ну знову ж таки питання, чи вони считують це відео і чи зрозуміли контекст. Якщо це історичне відео, ну по ідеї не мало банитись. Але як це поті алгоритмів не дуже зрозумілі буває. Чому, наприклад, одним людям більше прилітає, іншим людям менше прилітає? У мене є гіпотеза, що якщо людина потрапляє в санкції, вона стає якби предметом більшої уваги. От я, чесне слово, можу розповісти свою власну історію, може, звісно, даремно я це роблю. Ну, тобто у мене був акаунт, який там, ну, місяць, ну просто срака повна була, 18-й рік. Потім в мене був такий момент цікавий, коли в мене чуть не вкрали акаунт. Угу. Тому що в мене ламанули там стару там пошту. Не а, це класика жанру, до речі, да. Так. І це один з способів, як ламають аккаунти Facebook, ламають не Facebook.
ламають вашу пошту, да. Через неї отримують доступ до відновлення паролів, все решти, тоді вже ламають Facebook. І тому, коли говорять про двофакторну ідентифікацію, будь ласка, це не лише на Facebook, але і на пошті обов'язково. І, будь ласка, ніяких паролей, день народження мами чи щось подібне. Да? Тобто все ж таки намагайтеся захищати, тому що атака на профілі зараз іде дуже сильна. От просто сильна. І от, слава Богу, я не буду казати, в мене там просто є знайомий в Фейсбуці дуже хороший, який взагалі в хед-офісі працює, там зовсім далеко-далеко. І це абсолютно на особистих зв'язках людина змогла там кудись напряму перекинути мій профіль на саппорт. Мені, зі мною навіть вийшли на зв'язок з Америки, там ми там переписувалися, мені вернули це, мій аккаунт і так далі. І от з того моменту я почав помічати, що таке враження, що мене прибрали з якогось ніби списку. Тому що не те, щоб мене не банили, а тепер мене просто сильно не банять. Ну, тобто немає таких серйозних санкцій, як раніше. Я так розумію, що я перестав бути в якомусь червоному списку. А він у них 100% є. Ну, може мене туди після цих слів закинуть, я ж не знаю. Я думаю, що скоріше у них є певний список пріоритизації. Ну, тобто, знаєте, це приблизно так, як якщо порівняти з поліцією. Да? Тобто, якщо ти малолітній хуліган, да, ти стаєш предметом більшої уваги там, поліції, да, там, тебе далі записують в цей відділ неповнолітніх. Ну, щось воно дуже нагадує мені. Ну, в принципі, санкції ФБ – це такі, по суті, така чиста адмінка. Ти маєш посидіти там, у нас рік, да, щоб тобі скасували адмінвідповідальність, ну там 3 місяці, ну, але, в принципі, аналогія дуже-дуже схожа. Але скидали, я скажу, от вони, у мене було кілька амністій, я бачив, коли вони скидали старі бани і всі обмеження стоять. Вони можуть переглядати, це правда, тобто, і чому я завжди кажу, що дуже бажано оскаржувати, дуже бажано скаржитися. Я завжди скаржуся. Ну, наприклад, вчора я там скаржився на один дуже хейтерський коментар, і о диво мені пройшло підтвердження, що цей коментар видали. І це прям взагалі рідкість, по-моєму. Да, це достатньо рідко. Кисна історія, бо, як правило, вони пишуть, що типу, ну, не побачили порушення. У нас ковід, коротше, у нас людей не вистачає. Не побачили порушення, тут, ну, там був відвертий хейтерський коментар, і вони мені дали, що ми його знесли. Тобто, ну, все ж таки, хоч якось, але трошки працює. От, тому це. Але дійсно проблема з банами – це одна з достатньо серйозних проблем, і вони, в принципі, це самі визнають. У них прямо в їхніх інформації, там, в правилах і в супутніх статтях про ці правила написано, що ми не ідеальні, і ми помиляємося і дуже часто. Тобто сумнівався. Ну, добре, що вони хоч це визнають, це вже радує. Просто розумієте, мені цікаво, ну я просто бачу якісь такі моменти іноді, коли реально людей просто, ну от якісь акаунти, причому дуже часто, на жаль, це акаунти публічних людей українських, вони от внесені в якийсь червоний список, і їм там варто просто пукнути в ефірі, як їм тут же прилітає бан, причому одразу там на 30 днів, ну, на 10 там. Давайте про систему бані. Бані є накопичувач, да? Тобто ну, є перельні, тобто є якби нормальний список, там умовно 13 банів, які ти порушив за 90 днів, якщо ти їх досягаєш, ти втрачаєш профіль. Це тобто взагалі нафіг деактивує. Да. Це якщо ти допускаєш грубі порушення. Грубі порушення – це от небезпечні організації, там тероризм і все решту, то у тебе система санкцій трошки по-іншому працює, вона більш жорстка навіть, і вона довше знімається. Це перша історія. Друга історія – очевидно, що за публічними особами теж слідкують. І це, я не певен, що це прямо ж боти, можливо, це навіть слідкують і реальні люди, тому що все ж таки ми розуміємо, що Росія в цьому просторі діє. Звісно. Тобто я розумію, що коментатори – це скоріше боти або тролі, в крайньому разі, да? А от саме таргетування, атакування певних ключових людей, щоб вони менше показувалися і так далі, це може бути цілком і діяльність вже така цілеспрямована. І чому, власне, їм прилітає більше? Тому що вони просто під наглядом, і як тільки з'являється можливість поскаржитись на щось, да, тут же ж можуть спрацювати. Ну, це, знову ж таки, гіпотези, ми про це не знаємо. Тобто це ми можемо тільки так емпірично оцінити, але те, що дійсно публічні особи буває частіше потерпають, ніж звичайна людина, це правда. Це правда з одного боку, з іншого боку, тут теж треба сказати, що деякі публічні особи займаються якби таким трошки самогубством, да, там використання слова русня або щось таке, яке не можна використовувати в жодному вигляді, навіть якщо ви поставите дві аватарки свиня і собака, два емоджі поруч. І це вже теж буде бан. Да, за це вже теж прилітав. Тому я завжди кажу, називайте їх росіянами, хай росіянин стане матюком.
пан Ігор розкладає у нас в ефірі, і вже раз ми все одно про це сказали. Що за борошно для народу? Розкажіть, будь ласка. Ну, власне, це сьогодні, я ж кажу, ми якраз останні три дні знову бачимо таку досить серйозну хвилю російської дези, яка йде навколо корупції, знову ж таки, навколо контрнаступу, зброї, втоми від України. І, власне, я так став іноді подивлятися коментарі, бо там теж ж бачиш певні боти. І от сьогодні один з цих таких коментаторів написав: «Крадіжка в Україні – це справжнє борошно для народу». Ну, це із творців «Пикав гармату». Да, да. «Мука». Да. Да, «Пикав гармату» – це в мене, напевно, тепер саме улюблений. Я, чесно, навіть півхвилини спочатку намагався це розшифрувати, що ж вони хотіли сказати з цієї «Пикав гармати». Ну, рильця в пушку, так? Пушку, да? Ну, от, рильця в пушку «Пикав гармату». Друзі, якщо ви раптом не зрозуміли, в чому ми приколюємося з паном Ігорем, просто, ну, ви розумієте, коли працює батня, у них же не завжди там стоїть фахівець з української мови поруч. Да? Вони просто заганяють тут, ну, грубо кажучи, рильце в пушку, це ж російська ідіома, правильно? Ну да, но пушка, вони просто, пушка. Да, вони його заганяють в Google Translate, який как би рильце пика в пушку, не в пушку, а пушку. От і виходить пика в гармату. Ну, підлога країни, да? Ну, тут півкра... Це просто, щоб ви розуміли, в чому країни, прикол. Да, підлога країни, полстани, там, підлога країни і так далі. Тобто це вже, ну, тобто, одна з позитивів, що росіяни нам дають величезний культурний простір для мемів. Пика в гармату – це прекрасно, звісно, да. Тому, от, власне, цей останній коментар про пика в гармату. Там ще був щось, ще один, я ще забувся. Ну, там ці старі, там масечі терпіти, ці борошна. Терпляче звернення, що мені дуже сподобалось. Терпляче звернення, так? Да? Ні, я вже сміявся, що, напевно, треба закон перейменувати, особливо знаючи наші, ну, реальні муки наших чиновників, коли вони працюють з зверненнями громадян. І, а ці звернення... і не терпляче звернення. То я наших, тут наших чиновників, я їх дуже розумію, бо часто звернення бувають такі, що от, там тільки підлоги країни допоможуть. Ну, пане Ігоре, нагадайте людям, що за підлога країни теж. Ну, підлога країни – це була теж одна з російських ДЕС, що пол страни, що-то там, тобто щось було пости про Зеленського, ну, звісно, пол переклали як підлога, ну, страни країни, вийшло, що підлога країни, і це ставило вже настільки класичний мем, що навіть утворилася група «Підлога країни», в яку, власне, збирали всі ці перли російських перекладів, коли, ну, вони трошки їх недолуго робили. Да, ну, звісно, да, пика гармата. Ну, пика в гармату, я одразу, мене, я десь теж так подумав трошки і згадав, що, ну, так це ж мультик про козаків, як козаки сіль добували. І там якраз маленький козачок, він заглядає в гармату, все нормально, пика в гармату. Так, це, звісно, смішно. Ну, але ж далеко не завжди вони такі помилки роблять, на жаль. Так. Тобто, насправді, не слід, ну, тут єдине, ми, звісно, сміємося, бо сміх – це, напевно, єдині ліки, які нам зараз доступні. Але не слід недооцінювати ворога, тобто ворог працює достатньо якісно. Вони, той перехід зараз до цієї malinformation, тобто вони, по суті, діють на виснаження, і вони діють на розбрат. Вони, по суті, нас виснажують, значить, спочатку ракетними цими сиренами. Да? Ми не висипаємося, ми стаємо більше дратівливими, це видно, на жаль. Це видно, навіть по моєму оточенню, я бачу, що люди стають більш нервові, дратівливі. І, відповідно, коли ти дратівливий, ти більш гостро починаєш сприймати якісь речі. Почому у нас оці всі срачі зараз дуже сильно активізуються? Да? То це не тому, що люди погані. Ну, з одного боку, у нас є непроговорені речі в суспільстві. Ну, само собою. Це одна історія, це довга ще історія. Але, з іншого боку, ти розумієш, що люди зараз просто їх отак трошки торкнися, да? І він вже починає вібрувати, тому що, ну, це правда втома. І це не та втома від війни, що ми тут гламурні мальчики, а тому що це емоційне виснаження, і воно є у всіх. Воно у всіх, тому що, ну, я ж кажу, безсонні ночі – це теж емоційне виснаження. От. А з того, що ще відбувається, окрім ДЕЗи, зараз дуже сильно пішла хвиля шахрайства. Вони теж почалися, особливо останній місяць. І отут просто уже кричу, тому що, на жаль, ловилися дуже відомі люди на цьому. Знову ж таки, через те, що неуважність, втома. А зараз є десь три види шахрайства, навіть чотири вже. От сьогодні мені там цікавий зразок новий скинули. Перше – це повідомлення в приват. Так. Значить, приходить повідомлення, це ти на відео. І лінк. Угу.
Воно націлене на те, щоб взяти людину, особливо недосвідченого користувача, на переляк, що ой, не дай Бог, там щось там тебе десь якось так не так засняли. Ти клікаєш на лінк, і далі відбувається якийсь злам. Це перша історія. Похідна від цього історія. Це подивися, хто загинув в ДТП. Угу. Це поширилось не в приватних повідомленнях, а через систему тегування. Ну, тобто, очевидно, що зламаний профіль, він тегував інших людей, ну і далі це йшло вирветься. І, до речі, воно йшло довше. Оцю історію подивись на відео, яка швидше загасила, а ця історія була довша. А на що там посилання було? Там теж посилання на якісь зовнішні. Ну, я не відкривав, тому заражатись не хочеться. От. Сьогодні мені скинули ще один такий зразок цієї ж серії, що там якесь там неправильне зображення, що ти щось, ну, причому чомусь англійською мовою, що зображення, воно не appropriate, типу, видаліть там щось таке, знову посилання, ну, посилання ти бачиш, що воно абсолютно кудись тебе веде в нетрі, і просто на все це не треба реагувати, і бажано сказати людині, щоб вона поміняла пароль, почистила комп, там антивірусом пройшлася, тому що очевидно, що це відбувається через якийсь злам. Це якби така суто вірусна штука. Більш серйозна історія – це тегування власників сторінок, що начебто у них є порушення. Тут назв дуже багато. От мені на мило сипеться стільки спаму, я іноді заходжу в папку спам. Вона називається Control Management System, Meta Services, Alert, Україна, повідомлення про ворди українською мовою. Ну, вони всі українською мовою здебільшого. Не всі, є англійською, багато. Вони взагалі є дуже багатьма мовами, але те, що таргетуються України, то вони таргетуються українською мовою. Як воно зроблено? Воно, по-перше, воно здизайновано під смартфон. Тобто оце повідомлення про порушення, воно рівно такого обсягу, щоб ти бачив його на екрані смартфона і не бачив все, що далі. Тобто воно складається з трьох частин. У тебе є оце повідомлення, що там шановний адмін фан сторінки, і ваша сторінка буде заблокована там наступні години, вам треба клікнути сюди. І там мета-сервіс. Далі вони роблять або крапочками, або пропусками такий хороший простір, а і далі внизу просто перелік затегнених сторінок. Причому я дуже навіть здивувався, тому що деякі оці теги були, ну, такі враження, як якийсь каталог, тому що там, наприклад, всі організації Косова. Ну, от Косів, да, чи там Одеси, чи щось іще. І от там просто піде, чи там громадські організації. От йде величезним списком. Ти цього не бачиш. Ти можеш це побачити тільки, якщо ти відкриєш на комп'ютері, зайдеш на цю сторінку, тоді ти побачиш. А так воно з телефону, воно виглядає, що начебто це сповіщення. Воно приходить через колокольчик, дзвіночок, да, і виглядає, що начебто тебе мета сповіщає, що у тебе порушення, і далі знову ж таки на переляк, на втому, на неуважність. І в мене був один кейс, коли мені сказали через 10 хвилин, що клікнули на такі лінки, я кажу, так, відкриваєте сеанси, відкривають сеанси, там вже Індонезія відкрита. Тобто, вже... Зразу. Да, вони вже встигли отримати доступ, ми закрили цей сеанс, поміняли паролі, ну, встигли. Угу. От що називається просто, тому що мені сказали це. А в інших випадках там злами були серйозні, там десь тиждень відбивали ці профілі, когось відбили, когось чи ні, от, наприклад, театр. Отже, який же це театр? Чи Курбаса виказав? Певно, Курбаса, да. Їм зламали Інстаграм, і я подав цю скаргу, але в мене відповіді поки що немає, хоча начебто вони мали зв'язатися вже з ним. От. Тобто, воно, скажу, воно спрацьовує на переляк, неуважність, та, типу, а, відчіпиться ви зі своїми повідомленнями. Воно, це дуже хорошо продумана насправді штука. Вона міжнародна. Тобто, я коли вже просто шерстив спеціально Facebook на ці сторінки, я їх зарепортив більше 3000. І я знаходив, що є такі там таргетування було Франції, Тунісу, Індонезії, США. Я бачив пости написані хорватською мовою. Тобто це достатньо, насправді це давня історія, я її зустрічав не перший рік, але зараз вона якось просто дуже-дуже масована. Вона просто нереально масована. Ці сторінки ми от вбили там сотню сторінок, ти дивишся, на наступний день вони знову з'являються і вони створені вчора. Тобто це очевидно шахрайські групи, і їхня мета, по суті, вкрасти ваші профілі, вкрасти сторінки, десь отримати викуп за них, і такий, на жаль, прецедент теж уже є, і я дуже прошу цього не робити, тому що ви тільки підігруєте шахраям. От. Ну, на щастя, знову ж таки, через оцей величезний масив, який ми зарепортили, нейронні мережі, очевидно, вчаться, і вони вже такі сторінки потроху гасять. Знову ж таки, не одразу, але все ж таки вони вже з платформи краще видаляються.
Ми ще їм докидуємо те, що не видалено, тобто ну, намагаємося вчити алгоритми з цим боротися. Є ще один вид шахрайства, на який теж, на жаль, люди ведуться. І тут спрацьовує, знову ж таки, наша емпатія. Тобто це, з одного боку, наша реально дуже класна риса, але з іншого боку, на жаль, це і наша вразлива точка. Коли приходить повідомлення, привіт, можеш позичити там... О, ну це старий як світ. Це дуже старий як світ, але він, на жаль, дієвий, і є люди, які на цьому ведуться. І тому, коли вам приходить повідомлення, привіт, в мене там не працює приват, подзвоніть людині. Причому не в месенджері, а по телефону. Подзвоніть, спитайте, чи дійсно вона просить у вас гроші. Кстати, ну а якщо ти в месенджері подзвониш і стала поламана сторінка, ти ж просто не дозвонишся. Ти можеш не дозвонити. Ну, у мене от останній кейс, там мою адвокатку ломанули її інсту, і теж таки можеш позичити 7 тисяч. Я думаю, давай пограюсь. Я їм пишу 6. Що 6? Ну, 6 тисяч. А більше ні, то говорю. Добрий вечір, хато, пацани, там, не далі, я їм вже пишу, там, типу, як там на курювання хватає. Я дивлюся, що вони моментально зникли. Тобто профіль зразу став неактивний, ну, тобто зникло цей зелений кружочок, тобто я їх розкусив. Але вони, очевидно, мають доступ, відповідно, якщо ти подзвониш, де гарантія, що ти будеш говорити з цією людиною. Ну, звісно, ти можеш по голосу пізнати, але вона може написати, що поганий інтернет, я не можу говорити, тут же ж теж, це вже ж... А якщо ця жінка, воно тобі чоловічим голосом відповідає, тоді певні сумніви мають закраситися. Але я завжди просто раджу, ніколи так на таке не реагувати. Так, можуть бути ситуації, але намагайтеся зв'язатися з голосом через інші меседжери, Signal, WhatsApp, будь-який. І перепитайте, чи це дійсно так. І, звісно ж, однокласники РУ, друзі, не забувайте, це лучший, прекрасний, хороший соцсетів. Богдане, ти жартуєш, а за деякими даними в Україні 5% людей досі користуються однокласниками ВКонтакті. По-моєму, пора закінчувати цей ефір, мені здається, і піти викинути з 10-го поверху, ні? На чому? Воно нас в цьому, в Почаївській лаврі, теж зараз дуже хороше. Так що, ну, на жаль. Ні, ну ми там бачили ще натовп людей, яких я би, чесно, чесне слово, відправив би до психіатра, це оті, які бігають зараз по лаврі, там, які там почаївські. Зараз мене звинуватять, що там, розпалення міжрегіональні, чи якої там, міжрелігійної ворожнечі. Слухайте, я вважаю, що ці люди, це дійсно, щонайменше, дуже велика проблема для країни, і більшість з них реально мають поламану психіку, якою скористалися ті ублюдочні аферісти. Ну, я би так це назвав. Ну, власне, так. Тобто, оці шахрайські схеми, тобто вони, ну, і останні шахрайські схема, яка теж, на жаль, теж вже, в принципі, я дивлюсь, її стало менше, тобто ми теж навчили її прибирати, але поки що вона ще є. Це є допомога, так звані є допомога. Тобто, вам там сума надійшла? Ні. Отримаєте допомогу від, там, от сьогодні дуже сміявся, нова реклама від фонду Ріната Ахметова. Є допомога, типу, Дія. У мене саме там ідіотичний був приклад, це допомога від НАТО. Не знав, що НАТО виплачує гроші. Від ООН навіть, напевно. Ну, ООН там принаймні може бути, це гуманітарна функція. НАТО трошечки не про те. Ну, вам свіжий F-16, заберіть на новій пошті номер така-то, да? Ну, і, власне, я зрозумів, як люди на це ведуться. Справа в тому, що у ФБШ є кілька типів реклам. Є та, що йде в стрічці, вона підписана реклама, ти бачиш профіль, все решта. А є маленька міні-рекламка, яка в правому верхньому кутку, там їх дві штучки, як правило. А це фейсбуківська реклама? Так, це фейсбуківська йде реклама. І на ній просто відображається картинка. І ти не бачиш, що це, ну, від кого ця картинка, ти на неї клікаєш, і ти одразу потрапляєш на телеграм, на телеграм-канал чи на сайти. А далі схема дуже проста. Тобі кажуть, там, виберіть ваш банк. Ти там вибираєш, наприклад, Ощадбанк чи там Приватбанк. Далі ти там маєш заповнити форму, вказати номер картки, строк дії і CCV2-код. Ну, далі я думаю. Техніки, да. Да, і, тобто, це воно топорне, воно дубове, але, на жаль, знаю приклади, коли люди на це велись і втрачали не одну тисячу гривень. Тому, знову ж таки, нагадуємо, що будь-які питання виплат, йдете на сайт, є допомоги через там Мінцифру, чи Мінреінтеграцію, я вже не пам'ятаю, хто там зараз за них відповідає, але йдете на офіційні сайти в домені gov.ua, і тільки там дивитись процедури, куди що подавати є. Будь-які реклами на Фейсбуці – це шахрайство в 100% випадків. Тобто не розміщує наше міністерство рекламу на Фейсбуці, ну, думаю, як мінімум, тому що вони цього не можуть робити.
Просто по податках. Не вийде трошки платити. Ну, я так розумію, так. Да. Але ж це, що ми описали, це ж не тільки рашисти роблять, це ж може не тільки вони роблять. Це можуть робити будь-які аферисти, насправді, так. Да. Тобто, але сенс якраз тому, ну, насправді, мене це десь суто по-людськи вибішує. Тобто, коли відомо, що дійсно дуже багато людей залишилось без квартири, їхні, у них нічого не залишилось. У мене друзів є, у яких... Одної пряме попадання під квартиру Сєвєродонецьку, інше от щойно в Горіхові спалили. Я навіть знаю, про кого мова. Знаєш, ну от власне, так. Да. І тобто це вже дуже близькі люди. І коли ти розумієш, в якому ну, стані дуже-дуже багато людей, і на цьому ще ну, займатися шахрайством, ну це треба бути реально дуже ницею підлою людину. Ну, але такі теж є. Так, да, це треба бути підлогою країни, це факт. 100%, да. І пекельними борошнами. Yeah. Вибачте, що я сміюсь. Ну, пекельні борошна, друзі, це теж звідки цей мемчик? Це теж, до речі, з російських таких топорних перекладів. Адські муки, пекельні борошна, ви розумієте? Я сорі, я просто людям почитаю, бо іноді от люди приходять в коментарі, а ви взагалі про що говорите? Про що мова взагалі? Люди не в контексті ну, багато хто. Да, ну, от... Люди не знають да, про складнощі перекладу. А, ну, я думаю, що тут, до речі, дуже проста історія і один з наративів, до речі, росіян. Він завжди мене трошки смішить, але я розумію, що вони дійсно в цьому живуть. А от сенс дезінформації, яку вони поширюють, що от треба йти там до Зеленського, що Зеленського треба повісити, бо він відповідальний за війну, угу. Що треба зупинити війну і там далі. І у них, по суті, весь наратив побудований на батюшки царі. І вони не розуміють, що українці не живуть за таким парадигмою взагалі. І тобто все, що вони поширюють, насправді воно дуже легко вичисляється хоча б просто по культурному коду. Що, вибачте, те, що ви розганяєте зрадоньку, да, вона не діє. Чому вони зараз намагаються адаптовуватись і от беруть, наприклад, тему корупції, яка значно більш чутлива тема. Да. І тому, знову ж таки, не треба недооцінювати ворога. Тобто, да, ми можемо його висміювати, ми можемо його тролити, ми можемо ну, з ним робити все, що завгодно, але в жодному разі не недооцінювати, тому що, на жаль, він ворог підступний, жорстокий, причому жорстокий не на тільки рівні вищому, а, на жаль, на будь-якому рівні, насправді, тут можу авторитетно говорити. Тобто і їхня ненависть до нас є надзвичайно високою, і ненависть, і невизнання, і все решта, тому не розслабляємось. І донатимо на все, що тільки можна. Бажано в перевірених місцях. Да, це, до речі, обов'язково, тому що те, що свого часу була величезна хвиля, слава Богу, вона зникла. Це там донати в коментарях, там, типу, ми там збираємо на це, не робіть цього. Краще майте своїх волонтерів, які от мене, от там моя кузина, наприклад, одна з там відомих волонтерів, і вона реально дуже крута, да, вона дуже багато збирає. І я їй завжди там дам. У мене ще є ті, кому я довіряю, я їм завжди доначу, тому що я знаю, що це точно піде на справу, і я тут мені навіть звіти не треба, тому що я просто знаю, що це люди відповідальні і чесні. Те, що я вам завжди казав, друзі, виберіть себе. Це не обов'язково має бути там супервеликий волонтерський фонд. Всі там знають, є фонд живим, є фонд притули, є там ще щось, є навіть United 24, хоч я і не закликаю вас туди донатити. Ну, але це перевірений донат. Інша справа, просто як вони, наскільки ефективно вони це використають, це вже інше питання. Ну, я це не буду обговорювати. От. Але виберіть собі якогось конкретного от, ефективного, може, невелика волонтерська група, але яка чітко діє, яка там, наприклад, я не знаю, от як Паша Нарожний, якого завжди рекомендую, бо це люди, які конкретно працюють з українською артилерією. Якщо ви хочете щось зробити з артилерією, ну, є на дрони, є на артилерію, є на гуманітар. Ну, тут... на що скажете, так. Да. Це абсолютна історія. Тут просто, да, хто кому довіряє, ну, цей, ну, просто дійсно, і не треба там замахуватись на великі суми, бо навіть невеликі суми, вони дійсно творять дива. Повірте, навіть 20 гривень, які ви скинете, це дуже важливо. Я це кажу на всіх своїх зборах. І, до речі, ви будете сміятися, але, от, наприклад, на моїх зборах, які ми на цензорі робимо, ну, у мене середній розмір доната 100 гривень. От які на масі приходять. Ні, є, звісно, люди, які потім виграють футболки з підписом Залужного, але для цього, друзі, треба задонатити штучки 3 євро, не менше. Це реально. Останній раз у нас от приз людина 3 штуки євро кинула. Я так сижу, так пий, і такий, все, зборчик, футболочка йде, зразу людині, ну, тому що це серйозна сума. Ну, я думаю, що людям навіть суто психологічно простіше давати якісь невеликі донати і часто, бо це не, ну, от да. Я ж про що кажу, це ефективніше, ніж ви один раз там 100 тисяч кинете, умовно кажучи, зачем?
Ні, ну хтось може дозволити. Якщо можете, друзі, you are welcome, пожалуйста. Приходьте або до мене, у нас теж завжди є на що збори. Вам зараз будемо збирати там на центр БПЛА, потім у нас буде збір, на що у нас там буде збір, господи, у мене черга вже на 2 місяці стоїть. Потім у нас буде збір на групу оцього Тадам, потім у нас буде збір на третю штурмову, потім у нас буде на, там, на розвідку, потім на прикордонки, а далі я вже не пам'ятаю, бо в мене там такий список, що не нафіг про всіх пам'ятати, я задовбусь. Добре, я так розумію, що в Твіттері там взагалі у нас ніяких правил, нічого нема. Там... З Твіттером, я ж кажу, у мене був контакт Твіттер, і мені навіть цього часу вдавалось там кількох волонтерів витягнути, просто на, ну, такий більш, ну, це теж, по суті, контакт, який виник там в робочих стосунках, да, але я міг написати, сказати, ну, що тут якась взагалі ідіотка. А зараз? Ні, зараз, і наскільки я знаю, зараз у всіх організацій, які раніше мали хоч якісь контакти з Твіттером, не лише в Україні, повне оце саме, те саме місце. І, на жаль, поки що змінити ситуацію не вдається, ну просто навіть нема з ким комунікувати. Тобто, на диво, там навіть зараз з Тіктоком має з'явитися контакт. Серйозно? Так, да, тобто я знаю, що є вже у когось контакти з Тіктоком. Це у Китаї, в Китаї чи що? Так. З ними можна буде, ну, нам обіцяють наші партнери з цим допомогти, тобто вони вже мають. Це хто, американці? Ні, це датчани. Данці у нас в цьому плані круті доволі, бо у них є, у Данії є свій посол в Силіконовій долині, між іншим. Чекайте, тобто китайці, йо-моє, ну це, звісно, геніально буде. Що... І що китайці зроблять? Ви будете писати? Ні, ну, але побачимо, тобто, в принципі, ми плануємо з ними якісь коло. Тобто, ну, не хочу нічого зараз обнадіювати, да, я дуже обережний в цьому, але якщо є можливість, чому не скористатися? Тому що все ж таки, ну, будь-яка комунікація. В цьому плані найгірша історія з Телеграмом. Я думаю, всі вже бачили, якщо не бачили, то, сорі, як це, трошки прорекламую конкурента на конкурента, але Назар Токар, якого я хорошо знаю, блогер відомий, він зробив дуже шикарне розслідування про Телеграм. І те, що він, по суті, не вийшов, по суті, з Росії, що його дубайський офіс – це просто вивіска, і там нікого немає вже кілька років. І, власне, що всі ознаки показують, що вони так і сидять в Телеграмі. Ой, господі, так. В Росії. В Пітері, власне, в тому будинку. І це до того, що не використовувати Телеграм для приватної переписки. Ну, хоча б, да, я вас дуже прошу. Я вже мовчу про підписані канали, які невідомо, хто за ними стоїть, і які в тому числі намагають рекламуватися через Фейсбук знову ж таки. І зараз знову пішла хвиля, от ми бачимо нову. Вже, до речі, більш акуратна. От, але те, що Телеграм – це та безодня, в яку ти заглядаєш, яка потім на тебе дивиться, то це факт. Це велике питання. Ну, це велика проблема. Я розумію, що там по функціоналу, по зручності вони дійсно, напевно, переграли багатьох. Але це та сама історія, коли безкоштовний сир такі в мишоловці. А як же там Швейцарія, Павел Дуров, Терепири? Тобто все одно в Росії сидять? Подивіться відео, от не пошкодуйте. Я кажу, Назар, я просто ще читав скрипт цього відео, і він дуже довго його годував, там десь більше місяця, але він зробив реально дуже важливу роботу. Тут я йому шалено вдячний, тому що ми дуже часто якісь речі знаємо, да, але на це просто не вистачає рук там, до, ну, довести це, да, там, глибше прокопати. І, власне, він це зробив. Тому на жаль, ми дійсно знаходимося зараз в світі, де є гравці, які намагаються грати за правилами, але ці правила трошки якби перерегульовані, я б сказав, з одного боку. А з іншого боку, у нас є гравці, які начебто дають повну свободу, але чи це свобода? Ну, я думаю, що, чесно кажучи, все більше і більше, мені здається, пора би прокачувати тему, як свого часу ми прокачали тему заборону ВКонтакті. Треба прокачувати тему заборони Телеграму. Так, але тоді треба і шукати якісь альтернативи. Ну, є мета, звісно, але це така собі альтернатива. Ну, вона тобі не дасть повикладати оце те, що в Телеграмах викладати. Так, ну, тобто, чому Телеграм став популярним? Тому що там можна викласти, як з русского роблять хорошого русского, да, як собачки там... Кушають тут хорошого, очень хорошого русского, да, вкусного русского. Вкусного русского, да. Я сміюся, що чому на Росії досі не зробили консерви, своїх не бросаємо.
Там є тушонка Пригожин, чи що там, вагнеровська тушонка. Це просто прекрасний кадр, де там під цей Вагнер-центр понісли тушонку вагнеровську. По-моєму, прям це я аж похлопав. Вже прослізився, я такий дуже такі, да, чорний гумор, але... Так, який гумор? З реальності, реально принесли. Але ж вони своїх не бросають в лапках, да. Ну, вони їх марінують, їдять. Ну, коротше, це цікава тема, і я думаю, що ми ще обов'язково з вами, пане Ігор, до неї повернемося, я вас обов'язково ще в ефір буду питати про це. Ну, але єдине, що я кажу, будьте, от реально зараз єдиний спосіб – це зберігати спокій. Тобто завжди дивитися на оці такі, здавалося б, не дуже важливі елементи, да, що за профіль, хто за ним стоїть. Коли він створений, куди вас намагаються заманити, тому що, ну, от ми теж постійно дискутуємо, да, там, чи можна щось врегулювати ще. Мені здається, що насправді ми опинилися в світі, ну, у нас же ж немає закону про каку, да, от ми дітям кажемо, не бери каку з підлоги. У нас же ж немає закону про каку, да, ми вчимо дітей. Так, а воно так міняється. Да, шукати бувають різні, да, що може бути красива квіточка, тільки вона там тебе вкусить, умовно кажучи, да, чи ти там її попробуєш, і все, і вже нічого не врятує. І, власне, так само з віртуальним світом. Тобто віртуальний світ буде ще більше змінюватись. Тобто, очевидно, що цей метаверс, який вже існує, він рано чи пізно дійде до нас в тому чи іншому вигляді, бо це середовище, знову ж таки, бізнесу. Тобто, для чого він створюється бізнес? Це ж не для розваг. Він створюється для того, щоб ви прийшли в віртуальний шоурум, ви прийшли з колегами на віртуальну нараду, ви подивились віртуальну якусь гру там, чи щось таке. Тобто це середовище, яке рано чи пізно буде у нас. Зараз поговоримо про це обов'язково, а ну, часто трошки пізніше. Да, і власне до того, що нам просто треба реально вчитися, розуміти, як це працює, і розуміти, що от сюди можна, а сюди, сюди не можна. Дякую вам дуже за розмову. Дуже важливо, як завжди, розмову. Буду старатися, пане Ігоре, почастіше приводити, щоб вам холод труси наганять почастіше. Ігор Розкладай, заступник центру... Директорки Центру демократії верховенства права. Дуже дякую. Медіа-юрист. До зустрічі.